Я займався бальними танцями в цьому приміщенні. Півроку, правда, але все одно запам'яталось. Повертався сюди в місто, грав в КВН. І того в мене це приміщення асоціюється в першу чергу зі сміхом. Зі сміхом, з радістю, з веселими емоціями, з якимось щастям, з таким легким настроєм. Ми тут давали постійно гумористичні концерти. Тут музика, фокуси, вистави, чого тут тільки не було. Таке враження, немов наносяться удари не просто по об'єктах, а по згадках, по ностальгії, по минулому. Просто атака на твоє спокійне, щасливе дитинство, минуле.